В ефірі ЮА «Буковина новини», у студії з вами Максим Калінчук. 13 учасників АТО села Каплівка Хотинського району не можуть отримати по 2 гектара землі для сільського господарства. Вони прийшли на звіт сільської голови Світлани Тісногус, аби вона вирішила цю проблему. Раніше своїм рішенням сільська рада дала погодження лише по гектару для кожного учасника АТО, аргументуючи це тим, що вільної землі недостатньо. Натомість, за даними обласного Держгеокадастру, за межами села є 90 гектарів і першочергово ділянки мали би надавати саме учасникам АТО. Докладніше у сюжеті. Учасники АТО, яким видали по гектару землі замість передбачених законом 2, прийшли на звіт сільської голови Світлани Тісногус. Раніше вони вимагали, аби відповідне погодження дали на сесії сільської ради. Вона почала виступати, що ми вам, якщо ми всім атовцям дамо по 2 гектари, ми лишимося без пасовищі. Каже, ви хочете все задурно, каже, зараз такий світ, що одразу все платити. Учаснику АТО Богдану Громову надали ділянку на відстані 8 кілометрів від села. У документах у нас пише, що нам атошникам мають дати 2 гектари землі, нам дають по гектару. Вони мені лише дали гектар землі, і то ще поки що не дали. Документи так довго робляться. Голова сільської ради каже, землю дають за межами села, бо у Каплівці вільних ділянок немає. В межах села Каплівка жодної землі ми в оренду не надаємо. У нас її просто немає. У нас є 5 договорів оренди. Це з ПП «Слава», це земельні ділянки, які під приміщеннями. І вони надавалися в оренду без аукціону в зв'язку з тим, що вони були власниками приміщень. Інших договорів оренди в межах села у нас немає. До гектара. Там по 10 сотих, 15. Погодження на отримання земельної ділянки за межами села надають рішенням сесії сільської ради. За словами Світлани Тісногус, погодили по гектару землі кожному учаснику АТО. Відповідно, заяви на отримання землі вони написали на 1 гектар. У Держгеокадастрі області кажуть, ділянки учасникам АТО мали виділяти першочергово. За межами села їх достатньо. Земля державної власності за межами села Каплівка становить площу біля 90 гектарів землі, що дозволяло їм отримати і по 2. Але заяву вони писали по 1 гектару, відповідно, і отримали. Кожен громадянин України може один раз по одному цільовому призначенню скористатися своїм правом на безоплатне отримання земельних ділянок. Якщо громадяни скористалися своїм правом на отримання там якоюсь площею земельної ділянки, то вони не можуть повторно отримати додаткову площу. Як ми повідомляли раніше, у січні цього року учасники АТО відмовлялися отримати по гектару землі та збирали підписи, аби голова скликала сесію сільської ради, щоб їм надали більші земельні ділянки. Тоді ж 2 гектари землі у Каплівці надали приватному підприємцю з сусіднього села. Як пояснила Світлана Тісногус, зробили це тому, що з викуплених раніше паїв частину підприємець віддав під кладовище Каплівки. Алла Подлясна, Роман Палатик, ЮА «Буковина». Багатодітні сім'ї отримуватимуть щомісячну грошову допомогу на третю дитину і кожну наступну, якій виповнилося не більше 6 років. В управління соцзахисту почали приймати заяви, гроші нараховуватимуть від 1 квітня. Про сім'ю, де виховують 11 дітей та їхню спробу подати документи для отримання допомоги, дивіться далі. Поки старші навчаються у школі, молодші виглядають їх на саморобному балкончику. Його змайстрував 12-річний Давид. Окрім нього, у сім'ї Харитонів живе 10 дітей. Давид має 5 сестер та 5 братів. У нас є менші брати, і вони лізли так, як на ці труби, і могли порубатися там. А я захотів зробити їм таку оглядову площадку. Між найстаршою в сім'ї донькою Вікторією та наймолодшим сином Денисом 17 років різниці. Всі діти живуть з батьками, снідають та вечерюють разом за двохметровим столом, який змайстрував батько Віталій. Сплять у 3 дитячих кімнатах. Тут хлопчики, да, і маленькі дівчата тут теж. Дівчата там вже в тій кімнаті, а тут вони раз, два, три, чотири, п'ять, четверо, навіть п'ятеро. Бувають. У нас ще там в нашій спальні є одно ліжечко для двойнят і інше у Вікі. Віталій Харитон каже, думали з дружиною, що матимуть щонайбільше 3 дітей. Бувало таке, що діти хотіли одне ім'я, а ми з дружиною хотіли інше. І я думав, ну як не посчитати з дітьми. І такий як маленький спор зав'язався між нами. Треба ж його рішити. Я кажу, так, діти, давайте ми рішимо це питання таким чином. Взяв копійку, бували ім'я, навіть такі бували, що вже вони були заздалегідь. Що дитина ще в дорозі була, вже ім'я чекало її. А бувало так, що навіть в сільську раду звертався,
то я прийшов, і вона сказала, ти вчасно прийшов. Якщо би ти прийшов після обіду, значить ти вже платив би штраф, бо ти вже місяць протягнув. Зараз сім'я Харитонів не отримує допомогу від держави як багатодітна, а Оксана звільнилася з роботи у художній школі після народження другої дитини. Раніше ми ставили дежурного на кухні, дежурного там. Це був деякий час, але як батько мені приходиться десь їхати, підробляти, щоб таку сім'ю міг утримувати її, то потім ці ролі мінялися і все воно ставало опять по-своєму. Цього місяця в управліннях соцзахистів України розпочали прийом заяв для виплат допомоги багатодітним сім'ям. Таким чином, на третю і кожну наступну дитину родина отримуватиме 1700 гривень. Виплачувати гроші будуть до досягнення дитиною 6-річного віку. Нарахують їх від 1 квітня. Оксана та Віталій Харитони приїхали до департаменту соцзахисту Чернівецької ОДА, аби подати документи. Добрий день. Чим я можу вам допомогти? Заяву вони не змогли подати, бо не всі діти, яким виповнилося 6 років, мають посвідчення дитини багатодітної сім'ї. Коли батьки дороблять документи, занесуть їх у районний відділ соцзахисту населення. Для того, щоб отримати таку допомогу батько, татові або мамі, необхідно звернутися до найближчого органу соціального захисту, районного управління праці чи соціального захисту населення, подати відповідну заяву, подати оригінал та копію посвідчення багатодітної сім'ї, копію свідоцтва про народження дитини. Якщо дитині виповнилось більше 6 років, то відповідне посвідчення такої дитини також необхідно подати. Ми все напрацьовуємо, відправляємо для врахування під час розподілення відповідної субвенції. Як тільки субвенція надійде, гроші будуть їм виплачені через банківські рахунки, через відділення Укрпошти. Сім'я Харитонів живе у селі Кам'янка. За словами секретарки сільської ради Домніки Цибуляк, зараз тут всього 7 тисяч жителів. З них 281 багатодітна сім'я. Сільська школа переповнена, тому до неї добудовують приміщення. Деякі діти навчаються у дві зміни, а ще 4 класи – у сільській раді. Кількість населення у селі постійно збільшується. Ілона Захарук, Роман Палатик, Володимир Дорош, ЮА «Буковина». Пором на Дністрі, що сполучає Буковину з Тернопільщиною, побудував Богдан Вигнан разом з батьком. Ми переправлялись ним з Дорошівців в Зозулинці і дізнались, чому Богдан займається поромництвом в час, коли існують мости. Піднімаю цей заїзд, щоб він освободити його від берега. Цей угол відпускаю. Якщо на ту сторону їду, то я цей угол відпускаю. Богдан Вигнан змайстрував власний пором з батьком за один рік. Він складається з двох понтонів, які чоловік викупив у військової частини в Кам'янці-Подільському. Вони на полігоні були списані, стояли там, їх так лишили, і вони сказали дати металоми замість них, а потім вже й не треба було, просто заплатив їм гроші, вони списали, за списані понтони. Богдан перевозить людей поромом 12 років. Каже, побудували його, бо хотіли з батьком мати власну справу. Тим тато хотів, все не ставало, грошей не було, а я як вже женився, тесть трохи в Іспанії дав гроші, то зразу купив трос. Їм підготовлювали, як то дивилися, як у нижчих хто понтон, які є переправи, як у них, як краще зробити. Рік, можна сказати, все робив. Трос треба було натягнути, не знали як, бо пори самі ці вже доварювали. Трактора наймав, щоб згорнув тут, заїзд. У воді теж укопували, щоб паром приїхав ближче до берега. Пором використовує силу реакції течії та рухається між двома берегами – з Дорошівців до Зозулинців вздовж натягнутого зверху тросу. Якщо їхати дорогою в об'їзд, треба подолати більше 60 кілометрів. Корисно, дуже корисно. І всім людям корисно, які переїхають з одного боку на другий бік. Зараз об'їхати до заліщики кілька кілометрів, а тут 2 кілометри, то 7 кілометрів заставної, а зараз кілька треба до заставної їхати кілометрів. Одночасно пором може перевозити 7 легкових автівок. Ну, максимум, що перевозили, це коли в Заліщиках на ремонті був міст, то тут підприємець один з стовтрів возив на сушку кукурудзик разом, то 32 тонни. Він казав, бо він там кожен раз важився, то казав, що 32 тонни саме більше. Щоб перевозити людей поромом, чоловіки отримали дозвіл від регістру судноплавства. Техпаспорт на нього, техогляд кожен рік проходжу.
у податковій зареєструвався, щоб ну, так, платив податок. Судноплавство України, вони так, дали техпаспорт, судновий білет, то й кожні 5 років теж переоформлення, вони приходять, дивляться, чи не це. Ну, по документах, так, як у них пише в документах, що маю право плавати по водній карті України. Воно як куди плаває? То лише то, що Дністер пересікає. Назар Шевченко, ЮА Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Я з вами не прощаюся. Більше новин вже о 19-й годині у головному випуску.